Золотий вересень. Так в СРСР величали події осені 1939 року, коли Західна Україна та Білорусь були включені до Сталінської імперії. Радянська пропаганда називала це визволенням, воз'єднанням українських та білоруських земель. Насправді це була збройна агресія СРСР як союзника нацистської Німеччини проти Польщі, до складу якої тоді входили західноукраїнські та західнобілоруські землі. 23 серпня 1939 року СРСР і Німеччина підписали пакт Молотова-Ріббентропа, де в секретному додатковому протоколі узгодили, як поділять між собою Центрально-Східну Європу. 1 вересня нацисти напали на Польщу. Розпочалася Друга світова. Польська армія, у лавах якої, до речі, перебувало близько 120 тисяч українців, чинила опір. Вичекавши два тижні і переконавшись, що Польща не зможе захиститись, Сталін розпочав наступ зі Сходу. Тим він виконував свої зобов'язання перед нацистською Німеччиною. 17 вересня тодішній східний кордон польської держави перетнуло понад 600-тисячне угрупування радянських військ. Впродовж наступних днів Червона армія окупувала територію з 13-мільйонним населенням. Переважно це були українці і білоруси. Нацистські та комуністичні союзники-агресори швидко почали ділити загарбане. Вермахт поступився Червоній армії зайнятими Стрієм і Дрогобичем. Натомість та відступила з Холмщини. 22 вересня окупанти провели спільний парад у Бресті, що у Білорусі. Радянська пропаганда малювала картини масового ентузіазму та великих очікувань мешканців Західної України. На початку прихід Червоної армії справді викликав радше позитивні емоції значної частини мешканців Західної України. Етнічні українці та євреї на цих землях не мали рівних прав із поляками, зазнавали дискримінації, тому сприймали радянську владу як спосіб позбутися гніту. Але багато українців Галичини і Волині одразу вбачали в більшовизмі загрозу. Тому радість від приходу більшовиків не була настільки загальною і досить швидко змінилася на розчарування, страх та спротив. Часто урочисту зустріч Червоної армії влаштовувала сама Червона армія. До певної місцевості заздалегідь приїжджали радянські політруки і переконували людей організовувати урочистості, які полягали у будівництві тріумфальної брами, прикрашеної гіллям дерев та вітальними транспарантами. Але прибулі разюче контрастували з місцевими. Після 20-річного життя в СРСР прибульці звідти виглядали зледенно, у дешевій та неякісній уніформі. До населених пунктів Червона армія входила мовчки, без розмов і пісень. Усе це разом насторожувало. Історії про звиклих до радянських дефіцитів солдатів, які на галицьких ринках не вірили, що можна купити хліба скільки треба, ставали анекдотами. Саме таким було перше враження від визволителів. «Нас визволили і нема на то ради». У цій легендарній фразі, яку приписують композитору Станіславу Людкевичу, втілився увесь скепсис західних українців щодо вересневих подій 1939 року. Радянська влада намагалася швидко легітимізуватися на захоплених землях. З погляду міжнародного права, похід Червоної армії у вересні 1939 року був типовою агресією, а його результат – окупацією чужих земель. Щоб узаконити зроблене, комуністи організували псевдовибори до народних зборів Західної України. А далі радянська влада перейшла до своїх звичних методів побудови соціалізму. Запустився маховик репресій, почалися арешти. Тисячі полонених польських офіцерів відправили у концтабори і убили без суду і слідства навесні 1940-го. Майже одразу взялися за цивільних. Великі землеволодіння конфіскували. Банки, фабрики, промислові підприємства, залізницю перевели у державну власність. Приватне житло експропріювали і заселили туди привезених комуністів. Чистки розпочалися проти представників інтелігенції, духовництва, чиновництва. А ще – депортації. У 1939-40 роках сотні тисяч мешканців України вивезли до Сибіру, Поволжя, Казахстану та на північ. Вже відступаючи перед нацистами у червні 1941 року, радянська влада убила більше 22 тисяч в'язнів місцевих тюрем, затриманих переважно за політичними мотивами. Саме таким, кривавим, а не золотим, було справжнє панування СРСР на західноукраїнських землях у 1939-41 роках. Пам'ятаємо, перемагаємо!